звати мене, хто не знає, Андрій Петльований. Я в ІТ вже працюю більше 15 років. Але в якийсь момент, як говориться, свого життя я зрозумів, що чисте IT, яке воно зараз є у Львові, мені, як говориться, я побачив дуже багато різних варіантів за більше ніж 10 років. І мені стало цікаво щось таке більш захопливе, що з точки зору інтелектуальної діяльності. І я собі подумав, що роботікс, тобто роботи, це надзвичайно цікаво і надзвичайно складно. Ви можете собі, я вам зараз формулюю задачі, типову задачу, мою першу задачу на роботі, я вам про неї розкажу пізніше. Але це, як ви бачите, з тої всієї кількості формул і підходів, які розказав Любомир. І найцікавіше, що він згадав, він сказав, що немає одного універсального підходу, який працює на всі випадки життя. І це квінтесенція, яку я дуже рекомендую запам'ятати. Оскільки це і створює, як говориться, красу цієї галузі, вона не є тривіальною. І там є купа, скажімо, варіантів для нас, зокрема для львівської IT-ком'юніті, для української IT-ком'юніті, щоб розвиватися і особисто, і як галузь. Ось. Ну от. Відповідно, я працюю на підприємстві, яке називається Shadow Robot, більше ніж 2 роки, вже скоро буде 3-я річниця. Shadow Robot досить цікаве підприємство. Ой. Воно було засноване в 1987 році. Ця дата міняється кожного разу, коли я приїжджаю на якусь зустріч компанії, ми десь йдемо на пиво, і весь час випливає якась історія, що ні, ми зареєстрували її офіційно. Певно, пізніше. Вона починалася як клуб роболюбителів, і, відповідно, він помаленьку переріс комерційну організацію. Відповідно, дата ця, як говориться, більш юридична, певно, десь є на папері, але якщо говорити ментально, то вона завжди міняється. Що дуже цікаво, ми відомі в світі є розробники людської руки, перепрошую, аналога людської руки, яка є роборука для робота-гуманоїда. Вона виглядає наступним чином. Ось це одна з версій нашої роборуки. Вона має в собі мотори, 20 моторів в цій базі, яку ви бачите, маса 4,5 кілограми, 24 ступені вільності, одна в світі з найдосконаліших реплік людської руки. Тобто ми дуже є важливим постачальником для наших клієнтів університетів і інститутів і R&D підрозділів різних комерційних організацій, які займаються дослідженнями, які використовують маніпуляцію подібно до людської. Ось. І я вам хочу показати, так, зараз покажу вам відео, як вона працює. От, щоб ви просто відчули, побачила, наскільки в неї є функціональні можливості. Це зараз рука зараз буде виконувати одну з найскладніших маніпуляцій, яка вважається високим пілотажем серед розробників роботів. Це так зване in-hand manipulation. Тобто вона маніпулює цією ручкою всередині в руці, не використовуючи нічого зайвого, тобто ніяких додаткових застосувань. Це дуже складний маневр, і саме для таких механізмів, для таких роботів. Ось. Це дуже круто. І, відповідно, саме за це нашу руку цінують розробники і R&D підрозділи. А оце одне з недавніх відносно застосувань, яке ви, можливо, чули, можливо, бачили в українському телебаченні. Це робокухня. І, як ви звернете увагу, вона базується на наших руках. І вона повністю розроблена в Shadow Robot. Тобто мої колеги, я, на жаль, не приймав участі в розробці цієї робокухні, вона вміє готувати крабовий бісквіт. І ще ні одна людина не подала на неї в суд за те, що цей крабовий бісквіт спричинив якусь шкоду їхньому здоров'ю. Тобто, відповідно, досить якісно. Прошу? Люди їли, так, і люди добровільно їли. Ось. Тобто це досить такий захоплюючий продукт. Ось. І про що я вам сьогодні розкажу? Хотів би розказати. Перше, чому львівському і українському IT-спільноті варто звернути увагу на роботів, на роботікс, так званий, на заході. Чому це важливо є? Друге, чому важливо звернути увагу на ROS?
Robot Operating System. Чому, от, як бачите, у мене тут маєчка з одного, яка кожного разу, коли в нас є якийсь новий реліз цього ROS, ми, як говориться, маємо таку можливість закупити всім нашим інженерам такі маєчки, відповідно всі ходять і в тих маєчках. Це десь два релізи від поточного, вже скоро буде три релізи. Ось. Відповідно, чому ROS важливий? Чому наше підприємство використовує ROS, зокрема для керування цією рукою, цією кухнею, яку ви бачите, там теж використовується ROS. Чому це важливо? І далі, під час моїх таких медитацій, як же показати простий приклад? Я зрозумів, що мені треба пояснити, що таке простий приклад в роботікс, бо чому не все так просто, як воно має бути в простому прикладі. Далі я вам покажу симуляцію на своєму лептопі, який я вчора розібрав до гвинтика і зібрав наново, так що якщо сьогодні в нас буде все добре, то він буде працювати, якщо ні, то я вам напишу, як все, як симуляцію запускати самим. Я вам розкажу в кінці презентації, де можна знайти цей код і як його запустити. Ось, ну і в кінці, звичайно, буде в нас одне з найцікавіших. Я попробую свого домашнього робота трошки покористуватися з ним, використовуючи ROS. Тобто він досить цікавий, я про нього розкажу. Це ціла історія, яка тим більше пов'язана з логікою. Так що, ну, але ми до неї дійдемо. Ось, давайте почнемо з Robotics. Отже, графік, який ви бачите перед собою, це кількість і проєктована кількість продаж індустріальних роботів в світі. І як ви бачите, та кількість зросте. Це йдеться саме тільки про індустріальні роботи. І це не просто так. Зараз ми фактично як країна десь є в паралельній реальності до того, що відбувається в світі. Як ви знаєте, в цьому розумінні, звичайно, якщо ви чули колись про такий показник, називається кількість роботів на 10 тисяч робочих людей, тобто людей працездатного віку. Ось. Це показник і один з визначних показників сучасних економік. Тобто, як ви розумієте, як зараз працює глобальна економіка, є якісь, наприклад, американські підприємства чи західні підприємства, і вони аутсорсять свої продукти в Китай. І китайці, за рахунок того, що вони дуже дешеві люди, дешево працюють, ось це дешеві люди, дешева робоча праця, ось, я неправильно висловився, звиняйте. Відповідно, Китай за рахунок цього отримує великі прибутки, або не великі прибутки, але тим не менше, як бачимо, за розмірами його економіки, досить великі. І, якщо задуматися, роботи – це щось, це механізм, який може виконувати просту працю, а не завжди і просту працю, як бачимо, з кухнею. І він може це робити у вас біля хати, або десь, де у вас пустеля є. Вам тільки туди треба підвести дроти електричні, щоб був струм, або поставити сонячну електростанцію, або вітрову. І цей завод може знаходитися на вашій території. На території вашої країни. Це так званий процес іншорінг. Це коли ви назад з Китаю забираєте виробництво до себе в країну. І це зараз, чому це пояснюю, чому зараз західні підприємства, я надіюся, що це не землетрус, це поїзд, чому західні підприємства зараз інвестують, і уряди, зокрема Європейський Союз, інвестують шалену кількість грошей, яку ми не бачимо. В розвиток роботів. Ось. І якщо ви подивитеся на ось таку цікаву концепцію, яка називається індустрія 4.0, тобто перша індустрія – це була механізація, друга – це була конвейер, тобто масове виробництво, третя індустріалізація – це була третя хвиля чи третій рівень, це використовували роботів, але роботи, як ви побачите, наприклад, в автоіндустрії, вони знаходяться в клітках, як тварини, їх закривали. А чому? Бо робот був частиною автоматизації, але це не була інтелектуальна робота. Він тупо робив якусь роботу, яка повторюється весь час. Це дало якісь прискорення економіці, але це всього-навсього третій рівень. А є четвертий рівень, коли ви нашпіговуєте цей завод, фабрику, нашпіговуєте купою сенсорів, і ваші роботи виходять з кліток, ви їх випускаєте. І вони починають їздити поміж працівників.
Це страшно просто. Я собі можу уявити, уявляєте, я не знаю, чи ви колись бачили промислового робота, але коли біля нього стоїте, і ви думаєте, що він працює, тобто він може підняти, наприклад, там 100 кілограм, тобто він на витягнуту руку піднімає 100 кілограм. Тобто, уявляєте, які там мотори стоять. І цей робот не контрольовано, тобто ви не запрограмували його, або він може зробити якийсь випадковий рух, або хтось помилився в програмі, наприклад. Ну ви ж колись баги робили в коді. Цей от баг алгоритм розказував Любомир, баг 2. А тих баг алгоритмів, знаєте, скільки є? От, я жартую, це. От, відповідно, це страшно стояти біля такого робота. А тут вони хочуть відкрити клітки і тих роботів випустити, як тварин в зоопарку. Знаєте, ви в зоопарку є, і тварин випускають. Ось, так зараз розробляють роботів для четвертої генерації цієї індустрії, які називаються collaborative robots, або cobots, їх ще називають. Зокрема, ми працюємо з таким роботом, який є, якого звати UR-10, тобто Universal Robot 10. 10 означає, що він на витягнуту руку піднімає 10 кілограм максимальну масу. От, і в нього є цікава властивість. Коли він вас вдарить, він зупиниться. Але все таки вдарить. Але все ж таки вдарить. Тобто він відчує інерцію, що щось там не так. Не доб'є, правильно. Але що цікавого, роботи весь час удосконалюються і з'являються, наприклад, системи, зокрема, відеокамери, які дозволяють вам побудувати карту тривимірного простору. І коли з'являється людина, є, наприклад, є різні підходи. Перший підхід – це зупинитися. Людина дійшла до якоїсь там відстані до робота, робот зупиняється, людина відходить, робот продовжує свою роботу. Є варіант, що робот просто робить, але біля людини, як говориться, траєкторія, ну, обминає людину, що набагато складніше є. От, а є ще один варіант, що робот співпрацює з людиною. Зокрема, я бачив на попередніх конференціях наукових, по роботах і автоматизації, є розробка, коли є пила, типова пила дружба, тобто двостороння, та? Є у вас якийсь об'єкт, який вам треба перепиляти. І ви разом з роботом пиляєте оцю якусь там колоду. І робот відчуває, що ви змучилися, робот бере на себе більшу частину роботи, а ви просто задаєте напрямок, наприклад. Тобто, як пиляти, в якій площині, чи зупинитися пиляти. Тобто, робот вже розробляється такі, ну, наразі на рівні наукових досліджень, але вже такі роботи розробляються. Отже, а тепер давайте спроєктуємо це все на українську IT-спільноту. І, зокрема, львівську. В нас є, тобто, в нас є достатньо інтелектуальних ресурсів. І ще хочу одне додати. Зараз в роботехніці відбувається цікава революція, яка відбувалася кілька десятків років тому назад серед персональних комп'ютерів. Комп'ютери починають, і серед комп'ютерів, в принципі, залізо починає суттєво дешевшати. Роботи стають доступними. Тобто то, що коштувало, вони зараз на порядки падають в ціні. Ми вже навіть з грубша можемо собі, зараз порядок UR-10, вона коштує порядку 20-40 тисяч євро. Колись вона би коштувала більше сотні з чимось тисяч. Тобто UR-5 вже можна за 20-16 десь купити. От залежить, чи вона нова, чи цей. Відповідно, ціни падають. Китайці вже роблять Aue, їхній якась там бренд є, то робота можна купити за 5 штук баксів, саме роборуху. І, тобто, платформи, залізо, на якому пишуть код, під який пишуть код, падає. Але складність алгоритмів виростає, або принаймні лишається константною. Відповідно, вартість роботи того, хто програмує їх, лишається та сама, або навіть зростає. І вартість коду зростає. Ну, принаймні не падає в ціні. Ось. І це я бачу як дуже велику можливість для львівської і для української IT-спільноти. Оскільки в нас є достатньо розумних людей, які можуть працювати. І ще крім того, якщо ми зробимо дуже цікаво в статті Вікіпедії, яка тут внизу є зноска на статтю Вікіпедії по індустрії 4.0, є згадка на статтю, яка каже, що перескакування на індустрію 4.0 дасть Індії суттєвий стрибок в економіці. Тобто, коли і це стосується так інших економік, які розвиваються. І, зокрема, якщо ми це спроєктуємо на Україну, то в нас абсолютно так само може бути. Тобто, відповідно, ми можемо теж проєктувати ті самі заводи, які будуть розумні роботи, які будуть коштувати суттєво менше. І тільки алгоритми будуть коштувати
багато, і вони будуть конкурентні і на Заході. Бо роботи приблизно залізо, окей, про залізо ми поговоримо, там є свої нюанси, але тим не менше алгоритм можна продавати і на Захід. Зокрема, я працюю віддалено з Shadow Robot, я працюю зі Львова, а роботи знаходяться або в Лондоні, або в Мадриді, або невідомо де по цілому світі. Тобто ми розробляємо такі підходи, щоб можна було так підтримувати наших роботів і працювати. Звичайно, хтось має бути он-сайт наразі, але тим не менше є така можливість вже працювати. Ось. Може бути он-сайт інший робот? Онсайт може бути, так? Наприклад, варіант є, що ти маєш подібного робота, який має подібну функціональність, чому ні? Ти перевірив на ньому, ти можеш на більш складніше чи навпаки, типу цей. Так? Що маємо, то використовуємо. Це правило. Наприклад, немає UR10, використовуємо куку. Цей, так що, так? Ось, добренько. А тепер я вам хочу навести такий просто порівняльний приклад з вашим досвідом, щоб ви просто зрозуміли, що таке будувати роботів. Отже, давайте уявимо собі типову задачу, айтішну задачу. Нам треба побудувати магазин, який продає шкарпетки. Веб-магазин. Ну, може таке бути? Може. От, давайте подумаємо, як ми будемо її розв'язувати. Отже, перше питання, яке в нас є, яке залізо використати? Якщо подивитися на ринок, і з мого попереднього досвіду, ми переважно використовуємо x86 залізо. Відповідно, платформи, які PowerPC, не знаю. Тобто, якісь дуже-дуже специфічні залізні платформи, ми в 99% використовуємо якусь одну залізну платформу, IBM PC. Відповідно, ну і ще якщо якісь екзотичні є, то їх дуже мало, якщо ми говоримо про саме серверне рішення. Тепер давайте подивимося, які в нас операційні системи є. І з операційними системами теж не такий великий, ну, тобто, з флагманами операційних систем не такий великий вибір. Тобто, вони вже є стандартизовані, вони є на тому ринку вже давно, є спеціалісти по їхньому API. Звичайно, що є нюанси в кожній системі, але ми їх можемо назвати. І наступне – це що? Який браузер підтримати? Ну, але я думаю, що навіть зараз, якщо ми зупинимо якусь людину на вулиці, вона вам назве принаймні один веб-браузер. Відповідно, зараз люди є популярні браузери, ми їх знаємо, і відповідно цю задачу ми можемо сформулювати в площині відомих технологій. Їх може бути багато. Це може бути браузер там Chrome під Android, там, чи якийсь там Safari під iOS, та, під якийсь там iPhone 4.5SA. Базовані зараз на одному і то саме. Ну от, тим більше. А тепер я вам хочу сформулювати задачу. Це насправді була моя перша задача на новій роботі. І, м'яко кажучи, задача була дуже проста. Збудувати робота, який збирає полуниці. От це було формулювання задачі. Ну, і я після 12-13 років в IT, моя реакція, звичайно, була отака. З чого, дідька, починати взагалі? Що робити? Я був без руля. Як цього? От є у вас ті труси, ну я знаю, як полуниці ростуть, я їх бачив, так? А що робити? Є ж можливо, скільки тих роботів? Робот може бути гуманоїд, може їсти на колесиках, може, я навіть не знаю, стріляти лазером і збивати ті полуниці. Ну, тобто варіантів дуже багато. І це був просто для мене шок. Я так думаю, ну окей. Як ми це будемо вирішувати? І насправді був досить цікавий проект. Але давайте подивимося, що перше мені в голову прийшло насправді. Це ROS. Оскільки я знав, що ми пишемо більше нашого програмного забезпечення на ROS, відповідно, я зрозумів, що там буде ROS. Питання, що, як решта буде виглядати, це велике питання. Але ми зараз поговоримо, як це відбувається в реальному житті. Отже, що таке ROS? ROS – це скорочення від Robot Operating System. Їй вже 10 років, її вже пишуть 10 років. Вже з'явилася, як говориться, з'явилася ROS 2, яка наразі в такій глибокій альфі, але дає дуже великі надії, і яка базується на знаннях, на досвіді, які отримали люди з ROS 1. Далі, її підтримує OCRF. Вони тепер десь перейменовуються в Open Robotics, ну, тобто в них є зараз якийсь перехідний період, тим не менше ми їх всі знаємо як OCRF, Open Source Robotic Foundation. Ось,
ROS – це так званий middleware. Це не є відповідь на всі питання, але це штука, яка ніби забезпечує зв'язок між вашими вузлами, різними вузлами вашого робота. І вона намагається зробити його трошки менше, скажімо, таким менш зв'язним. Тобто вона робить його більш динамічно зв'язним. Щоб, зокрема, передбачити падіння чи якісь там неполадки, бо роботи, з мого досвіду, ламаються набагато частіше, ніж вони працюють. Тобто робот, який виключений і на ньому щось роблять, це набагато частіша ситуація, ніж ви на ньому щось робите. Тобто, відповідно, коли на ньому щось робите, це дуже добре, особливо, якщо ви новий робот, ви його тільки розробляєте. Це є це велика проблема. Ну і за 10 років його нашпігували, цей ROS, купою зручних інструментів. І незручних також. Відповідно, це є досвід поколінь. Ну окей, не поколінь, але принаймні якоїсь плеяди робоінженерів. Але більшість з них, тут така цікавий нюанс, більшість з них були академіками. Тобто більшість з них говорили мовою Любомира. Формули, інтеграли. Цей, відповідно, є певний, інколи може бути певний нюанс з розумінням цього. Треба трошки, як говориться, приділити більше зусиль інтелектуальних, щоб зрозуміти цей, навіщо ця штука є, чи вона взагалі потрібна, чи краще її переписати. От, ну і, звичайно, вони мають досить непогану інтеграцію з іншими бібліотеками. Тобто це ніби такий центральне місце, де люди пробують, скільки воно відоме є, в статтях вона згадується дуже часто. Там десь ледь не кожна десята стаття на останньому IROS. IROS і ICRA – це дві великі конференції з роботехніки і автоматизації. І вона десь в кожній десятій статті згадувався ROS, що досить непогано. Ось. І відповідно, ця інтеграція, кожен пробує якийсь пакет зробити, щоб його бібліотека була в цьому ROS. Знову ж таки, питання, яка якість цієї бібліотеки і цієї інтеграції. Але, тим не менше, з цього ви можете щось повибирати. Ось. Ну і от, щоб подивитися, що є зроблено і що використовує ROS, таке невеличке промо-відео, яке зняли до восьмиріччя. Зараз до десятиріччя вроді вже закінчують, а може вже навіть і є. Ось. Оце мені одним словом подобається. Тут, як ви бачите, є і чотири ноги, і на гусеницях, і це DARPA Challenge зверху був. Ось. Тобто, відповідно, різні роботи різного калібру, і вони всі базуються на ROS. Тобто, це вже, як говориться, для нашого робота, який збирає. Я презентацію викладу в онлайн, так що, відповідно, зможете насолодитися всім відео. Ось. Далі. Отже, задача ця наша з тим збиранням полуниць виявилася складною. Тобто, ну, з точки з першого нальоту, так оп. Відповідно, в результаті ми, я хочу розказати вам про типовий процес, який в нас є на роботі, і, в принципі, ми адаптуємо ZROS для абсолютно нового робота. В даному випадку я буду вам розказувати про свого домашнього робота, і, в принципі, я проходив через весь цей процес. Отже, спочатку ми будуємо CAD-модель. Що таке CAD? CAD – це Computed Aided Design. Це така ніби програма, в якій ви можете механічно, тобто сконтролювати механічну конструкцію і вигляд робота, задати його динамічні характеристики, зокрема там, тобто задати його матеріали, з яких зроблений робот, і рухомі частини. От. І відповідно ви можете робити певні розрахунки, базуючись на тій CAD-моделі. Ось. І для робота я також зробив CAD-модель. Простенько, звичайно, але зробив. Далі наступна штука – це нам треба зробити URDF. URDF – це є скорочення від слова Universal Robot Description Format. Це внутрішня така структура, XML такий величезний файл, залежить від робота, звичайно, в ROS, яку часто критикують за її неповність. Тобто URDF завжди пробують розширити, бо за 10 років, як ви розумієте, знайшлося купа критиканів і купа ситуацій, в яких URDF мав певні обмеження. Відповідно, весь час є якісь запити на його розширення. Є, зокрема, від симулятора певне розширення з функціональності додаткової. Ось. І, відповідно, ми будуємо цей URDF. Що він нам дає? URDF дозволяє нам рахувати перетворення від одного вузла робота до іншого. Наприклад, ви хочете знати, якщо у вас є робот-гуманоїд, яка відстань від носа робота-гуманоїда до кінчика його пальця. От він, наприклад, зробив рух, так? Це називається
Це, зокрема, це задачі прямої і обереної кінематики. Тобто ви можете відносно одного якогось базового об'єкту, частини тіла, знати положення іншого об'єкту чи частини тіла. Наприклад, ми щось тримаємо, ми хочемо знати, яка відстань від камери, від наших очей до цього об'єкту, який ми тримаємо. Якщо ми знаємо наше тіло повністю є, тобто цього робота-гуманоїда є в URDF. Якщо ми знаємо відстань від камери, наприклад, стереокамери до яблука, яке ми тримаємо, то відповідно ми можемо знати, яке положення цього яблука відносно решти тіла, що нам дуже полегшує, наприклад, маніпуляцію з тим яблуком. Ось, відповідно, це URDF дуже важлива частина. Далі. А в якому стані він описує робота? Тобто в якомусь певному стані, чи ну, це ж динаміка все-таки? Так, він описує робота в якомусь одному вигляді і описує вузли, які можуть рухатися. Тобто, ви вибираєте будь-який вигляд робота, описуєте, там описуються зв'язки між ланками робота, і описується, чи динамічний зв'язок між ними є, тобто, чи він рухомий, чи він є статичний. І відповідно, на основі цього ви можете задавати початкову позу якусь робота. Коли ви його стартуєте в якомусь симуляторі, можете казати, що в нього позиція оцієї зв'язки є, наприклад, 10 градусів. Так? Тобто, відповідно, робот стартується в такому стані. Але в URDF ви загалом задаєте просто, які відношення і зв'язки між ланками робота. Це колесо. Відповідно, в нього є, що колесо – це є ланка, яка крутиться. Так? Тобто, зв'язок цей. От, відповідно, в такому стані ви задаєте. А якщо якісь механізми, певна частина має різні можливі положення, вони так само повинні якось описатися? Різні можливі положення? Так, ну, наприклад, якась частина може в різних кутах знаходитись, так? Ну, різні степені вільності чи якісь. Ступені вільності, так. То це так само так повинно висуватися? Ви описуєте так, ви описуєте в URDF ліміти, тобто нижню і верхню межу вашого суглоба. Так, ви описуєте. Там є така конструкція. Питання по URDF, це в якомусь, не знаю, я розумію, кадри робиться в якомусь автокаді, автокаді. URDF має також якийсь свій редактор, чи... Ну, окей, з практики розкажу, як ми це робимо. Можна робити в руку каді, а можна робити цей, тобто в нотепаді, цей, але ми насправді маємо SolidWorks. SolidWorks – це CAD-програма, дорогуща. От, але вона досить, як говориться, інтелектуальна і так далі. І для неї є плагін, який вміє імпортувати в URDF, але пакунки видаються для старішої версії ROS. Тобто ви берете цей URDF, ви його трошки підкручуєте і відповідно цей. Але загалом є імпортер, який вам видає. Він не є ідеальним, я вам скажу зразу. Людина, яка це імпортує, вона завжди висловлює все, що вона думає про цей імпортер. Але, тим не менше, воно після певного підкручування, тобто ви менше пишете руками. Так. Відповідно, ще крім того, URDF, надбудована до URDF як закро, це є макромова, яка дозволяє робити макроси, бо цей URDF може бути величезним документом. Відповідно, наприклад, для, знову ж таки, код свого експерименту я викладу в онлайн, я розкажу, де. Тут колесика, наприклад, у нас є коло, так? Щоб описувати кожне коло, наприклад, коло – це, наприклад, циліндр, так? Відповідно, щоб не описувати кожен раз симетричні об'єкти, я зробив макрос, який називається колесо, і потім його викликають двічі. Ліве колесо, праве колесо, задаю координати, відповідно, так. Добренько. Про контроль. Є підсистема, яка називається Росконтроль. Вона має різні регулятори, тобто ми їх знаємо під словом контролери. Цей, зокрема, дуже популярний PID-регулятор, який фактично дозволяє налаштувати контроль якогось об'єкту. Так? Тобто, враховуючи певні там похибки, помилки і так далі. Ось, відповідно, це вже є система, вона вже готова, ну, багато регуляторів готові, але, відповідно, якщо треба, ви свій дописуєте. В даному випадку на цьому роботі я також використовую стандартний, я про нього розкажу. Ось, далі, що цікаво є, ми можемо створити симуляцію вашого робота. Якщо у вас є URDF, CAD-модель URDF, ви можете створити симуляцію, а це дуже класна штука, яка має свої обмеження, звичайно. Але, наприклад, ви хочете, от в моєму випадку, як я працюю зі Львова, так, я більшість роботів, тобто я не маю ні одного робота, якщо бути чесно, крім свого домашнього. Ось, я мушу якось з цим роботом працювати, я якусь функціональність мушу перевірити на ньому. Відповідно, для цього у нас є симуляція. І от, маючи цей URDF,
І використовуючи певні стандартні функції, можна в симуляторі, який йде разом з ROS, підтримується CRF, називається Gazebo, можна створити симуляцію вашого робота. Я вам її продемонструю сьогодні, якщо гвинтики всі правильно закрутив. От. І далі, остання, але, як говориться, не найменша тема, про яку сьогодні Любомир розказував цілий ранок, це є навігація. В ROS є навігація по замовченню. Ви бачили одну діаграмку на слайдах Любомира. І вона, ви можете взяти ту систему і почати використовувати. Але, знову ж таки, як згадав Любомир, ви бачили там альфа, бета і гамма коефіцієнти. Оці альфа, бета і гамма є в YAML-файлах. І, як говориться, тут треба кількох Любомирів, щоб дуже добре... Перепрошую, одного Любомира вистачить. Щоб зібрати ті всі, щоб ті всі параметри відкалібрувати, їх правильно, тобто тут навіть це інколи доводиться до питання проб і помилок. Тобто ви просто берете на цього робота і дивитеся, як він їде, в чому в нього проблема, і ви його руками підкручуєте. Тобто це не є щось таке, що ви один раз поставили, і воно в цілому всесвіті працює. Будь-які збіди, поверхня помінялася, знову ж таки, є це саме проковзування, день помінялася освітленість, зокрема, в цьому різні сенсори по-різному працюють. Ось, це треба враховувати. Ось, так що, відповідно, навігація є, але вміти її налаштувати, треба вміти. І, знову ж таки, питання треба визначити, наскільки вам її треба. Для кожної задачі є певний рівень допустимий, от скільки може робот помилятися, наскільки може робот помилятися. Вам ж не треба, там, наприклад, коли робот має підвести якусь деталь до якоїсь виробничої лінії, у вас там, можливо, навіть похибка, певно, 10 сантиметрів, так? Оскільки цей другий робот-хапач може взяти ті 10 зайвих сантиметрів, проїхати рука і забрати ту деталь. А може вона дуже коротка і робот не дотягне, йому треба там точність до сантиметра. Є різні задачі, і ці задачі по-різному вирішуються. Немає панацеї. Ну, і тепер ми до цього всього процесу додамо ще залізо. Десь має бути залізо. І, отже, з залізом виглядає все просто, а насправді це не так. Треба дописати ROS-драйвер. ROS-драйвер – це штука, яка вміє комунікувати з вашим мікроконтролером і читати певні дані про стан сенсорів і публікувати ці стан в мережу, в інфраструктуру ROS. І оцей вузол робот-хардвари, він фактично містить собі цикл, який читає дані з сенсорів, далі скормлює ті дані контролерам або регуляторам, вони перераховують якийсь новий стан для речей, якими вони керують, і віддають це назад залізу. Тобто, і це відбувається з якоюсь частотою. От цю частоту називається частотою циклу керування роботом. Чим вона вища, тим, певно, краще. Наприклад, якщо ви маєте цей. Але, знову ж таки, питання від застосування. Якщо ви маєте робота, який якоюсь важкою штукою рухає вліво-вправо, і в будь-який момент може зайти людина, він не в клітці, в будь-який момент може зайти людина, ви хочете, щоб був максимально високий цикл, оскільки якщо з'являється людина, щоб робот зробив ухилення чи зупинився. Якщо у вас буде досить повільний цей цикл, то, відповідно, може не скластися. Ось, відповідно, так. Ось. І я вам хочу вас познайомити з своїм домашнім роботом, наш домашній улюбленець. І історія, яка пов'язує нас з логікою з цього робота. Хочу подякувати Ніні і її команді за те, що вона приклалася. Значить, це було відрядження в Дублін. І я хотів привести собі... історія починається з банальної людської лінії. Тобто, я от подумав, як оптимізувати домашнє життя? Ну, звичайно, дуже просто. Шланганути з своїх обов'язків, тобто з прибирання. Для цього що треба? Інвестувати невеличку суму грошей, невеличку, і купити собі робота, який вміє пилососити. Ось. Відповідно, я собі захотів його купити в Дубліні, оскільки в нас таких роботів, якщо і продавали, то цей. Але виникли певні нюанси з його доставкою, і, відповідно, Ніна врятувала цього робота, і він врешті-решт з'явився у Львові. Ось. І... Що цікаво, чим цей робот не привабив? Ви побачите, в нього зверху є таке невеличке підвищення. Це є лайдар. Це є щось подібне до радару, але воно стріляє не радіохвилями, а
лазерним променем. І цей лазерний промінь вертається до нього, і він дозволяє побудувати йому, в даному випадку, він кожен градус вистрілює оцей промінь, і він знає по кожному градусу, яка відстань до найближчої точки, ну або якщо не знаходить її. Відповідно, він має 360 точок, або 360 променів, і він знає от таку досить велику кількість інформації, вона не завжди достатня є, але тим не менше, науковці і експериментатори, і любителі, вони з цими роботами полювали на всяких розпродажах і так далі. Ось саме завдяки цьому лайдару. Це був найреволюційніший, найдешевший лайдар, який був серед тоді доступних на ринку. Ось. Але ще одна цікава властивість цього робота в тому, що він має доступний серійний інтерфейс, і через який ви можете йому висилати команди. От така собі штука для простого робота-пилососа. От, відповідно, я собі так подумав, що ми тут вам будемо розказувати якісь історії про Рос, розказувати, який він файний. От, я подумав, що я може складу якийсь приклад, який буде працювати, тобто пробувати використати Рос на цьому роботі. Але оскільки я був лінивий, то я не залив Рос ні на який Raspberry Pi чи якийсь інший маленький комп'ютер. Я буду використовувати як хост Роса мій лептоп. І через то я буду бігати з USB-кабелем за роботом. Це через мою лінь, насправді. Тобто, та, це наслідок лінії. Ну, бачиш, щось стимулює, лінь якось стимулює розвиток, але лінія якась... Тобто це не модифікована прошивка самого пилососа, це тільки наявність в ньому серіал портатів. Будь-який пилосос має серіал. Це, скажімо так, їхня прошивка вже мала серійний порт і властивість керувати ним через серійний порт. Наприклад, є Roomba 650, вона і так само є серійний порт. Чи може я зробити то саме зі своїм? Окей, відносно Roomba, я знаю, що вони мали дослідницькі такі якісь інтерфейси. Я думаю, що з високою ймовірністю Roomba має інтерфейс, яким ти можеш слати команди до неї. От, але то треба перевірити. Ну, але наскільки я знаю, що вони мали. От. Навіть ти можеш пошукати Roomba, чи є розпакунки, тобто роздрайвер для Roomba. Можливо, вони вже є, навіть для твоєї моделі. Просто ж для розуміння, як це технічно, все рівно цей роз крутиться на якому, не на це не альтернативна прошивка для девайса, це Рос бере на себе все управління системами робота чи як? Який принцип управління? Окей, Рос керує, в даному випадку робот має на собі якийсь сервер, якусь частину, тобто його мікроконтролер слухає якісь команди по серійному порту і виконує їх на рівні задати швидкість, здається. Ви йому задаєте швидкість, і він і рухається, тобто у нього якісь там контролери свої, і ви йому кажете, рухається з такою швидкістю. Так, здається, чи прокрути колесо на таку-то відстань, щось таке. Чи прокрути колесо, чи рухається на таку відстань, чи рухається з такою швидкістю. Тобто в нього є такі досить високорівневі команди відносно. Відповідно, він частину ніби бере цього контролю колеса з енкодером. Я енкодера не дивлюся, тобто не контролюю так, що енкодер дав таку відстань, значить, відповідно, в мене нема тут PID-регулятора. Рос використовує вищу рівневу функцію. Тут навісано зверху є контролер диференціалу. Тобто він знає, що він є диференціал, що в нього є два колеса, і він каже, я йому кажу, рухайся з такою-то швидкістю вперед. І оцей, ця штука знає, що треба двом колесам дати таку саму швидкість, щоб він рухався вперед. Якщо задається якийсь обертовий момент, то він починає там одне колесо там швидше крутиться, друге повільніше, відповідно він повертає таким чином. Тобто це є частина розінфраструктури. А от безпосередньо задати швидкість, то вже підтримується на рівні цього мікроконтролера. Тобто він досить крутий, насправді, в тому відношенні. Але я думаю, що більшість пилососів знають, що їх використовують рободослідники і люди, яких це хобі, і відповідно вони ту штуку вбудовують. Так що люди на пилососах тут виїжджають просто. Тобто треба, Рос працює на топі, там просто контролер. Та, в цьому якраз так. І він зараз, якщо я зараз заберу в нього той кабель, натисну кнопочку, він зараз почне тут пилососити. Ну, але ми, звичайно, цього робити не будемо. Мало сказати UI. Про що? UI. Певно. Тобто там є мікро-USB. Там є мікро-USB, який там, він виглядає як серійний порт. Тобто він відкривається через Python, це відкривається як serial port і йде обмін даними цей. Ти згадав про лайдар, сказав про якісь 360 променів. Чи там може одна головка з променями? Так, він кожного градуса пускає промінь. Але то в
орбітальну, звичайно. Так, звичайно. В нього роздільна здатність 360, тобто 1 градус, 1 градус. Так. Ще якесь питання було? Добренько. Давайте тоді цей. Так. Отже, симуляція. Давайте я вам покажу симуляцію. Покажу симуляцію в оригінальний спосіб. І це, до речі, симуляція, яку ви можете на... Ми використовуємо на роботі докер-контейнери дуже, дуже активно. Відповідно, в мене інструкції є серед цього коду. Так, серед цього коду є інструкції. Так, я дзвоню собі. Добре. Так, сучасні технології. Зараз. Камон, під'єднуйся. От вам і раз. Андрій, може буде ближче сказати, що принципово на такий робот можна залити і зробити на ньому безпосередньо рост ноду підняти. На мікроконтролер ти маєш на увазі? Поставити маленький комп'ютер. Так, звичайно. Тобто я ще раз кажу, що то через мою лінь. В мене вдома валяється Raspberry Pi, на який я можу залити ROS, і який я можу легенько підключити туди. Зі скотчем. Відповідно. Зараз я можу під'єднатися. Тобто, і до чого я веду? Ці докер-контейнери, єдине, що вам треба їх виконувати на цьому, на... Ubuntu, бо ми використовуємо графічні інструменти, і ці графічні інструменти є... Я ж Wi-Fi можу залогуватися. І ці графічні інструменти є специфічні для Ubuntu, відповідно вони використовують під систему цих X-ів, відповідно X11, відповідно вам треба мати щось таке цей. На маці воно не піде. Мається на цей докер-контейнер запуститься, але ви візуалізацію не побачите. Зараз відбувається робота... ми такого не пробували, якщо можна, відповідно, там просто вони шарять, там ідея в тому, що ще шариться сокет, з цим треба побавитися, а в нас не так багато Mac-користувачів. Крім того, ми використовуємо, скоро будуть інструменти, які дозволяють в вебі повністю. Тобто є веб-ідеєшка, Gazebo можна цей симулятор підняти в вебі, і лишається тепер тільки AirVis, які є спроби зробити цей AirVis, тобто я вам покажу, що таке AirVis. Так, зараз ми подзвонимо Любомирові. Хтось нам дзвонить? Добре. Окей. Я зараз запущу симулятор, і я його зразу і розшарю. Отже, Moon Launch і... Тобто я використовую фактично одну команду для запуску симулятора. Всі ці так звані launch-файли — це XML-файли, в яких ви описуєте, які вузли... ще один спосіб, бачите мене, добре. Які вузли будуть запускатися. От, і зараз я зашарю... Так, де воно? Це зображення. Опа, application window. О, надіюся, що Gazebo. Так, є. Супер. Отже, ви можете, в даному випадку це є будівля Willow Garage. Це підприємство, а це, я тут трошки підтюнив робота, вибрав колір золотий. От, щоб його краще було видно, але з іншої сторони гламурніше виглядає. От, і відповідно в симуляції, в симуляторі я використав стандартну модель офіса, оцього Willow Garage. Це в них так ковролін дає такий слід. Якийсь видно неякісний. От, і відповідно його можна використовувати для якихось своїх експериментів з роботом, тобто ви вже маєте приміщення цілого офісу, і ви можете собі десь робота розмістити і пробувати якісь задачі на ньому виконувати. Я вже виконав перед тим задачу. Пригадуйте, Любомир казав, що є як мінімум два алгоритми. Є алгоритми, які працюють з картами, є алгоритми, які будують карту і локалізуються на ній безпосередньо. Для побудови карти я якраз використовував цей SLAM, Simultaneous Localization and Mapping. Карту я вже побудував, і тепер будемо застосовувати IMCL, оцей метод Монте-Карло, для того, щоб локалізуватися на цій карті. Зразу попереджаю,
Я робив максимально, ну, тобто, в межах моїх можливостей зробив максимальну оптимізацію цих параметрів, але ви розумієте, параметри річ така строга. Відповідно, подивимося, як робот буде поводитися в симуляції і в справжньому житті. Ось зараз я попробую запустити цей стек навігації. Launch, і тут буде Navigation. І вам покажу, як виглядає з точки зору. Є такий інструмент, називається AirVis. Це інструмент, який дозволяє керувати і бачити різні сенсори, різні дані з робота. От, відповідно, я зараз його зашарю, і ми подивимося. Так, стоп. І share screen. Отже, посередині ви бачите робота. Він же менш гламурний, в нього трошки інший колір. Ось червона лінія, яка так мигає збоку, це є результат вимірювань відстані з цього лазерного сенсора. Цей лазерний сенсор, який є в башті робота, він посилає цей сигнал і взнає, яка відстань є до найближчих об'єктів. Це, що ви бачите на фоні, ті чорні такі трошки розмиті стіни, це фактично є карта, яку я побудував для цієї симуляції. Ось. І що найцікавіше, як ви звернули увагу, червона лінія, яка так мигає, не співпадає з чорною лінією. Це початковий стан робота. Тобто робот не розуміє зараз, де він є. Тобто приблизно розуміє, де він є, але його орієнтація в просторі трошки не співпадає. Ми зараз побачимо, як робот буде пробувати цю ситуацію виправляти. І оцей білий прямокутничок – це так звана локальна карта перешкод. Тобто він буде саме для цього динамічного вікна, методу динамічного вікна для локального планування, про яке згадував Любомир, він використовує саме оцю карту, щоб бачити перешкоди. І ці перешкоди туди, як говориться, там з'являються, зникають. Зокрема, там можна враховувати, якщо у вас є карта визначена, але ви в ту карту додали щось, що статично там хтось, якась людина йшла і зупинилася, то відповідно або навіть рухається, відповідно ви будете бачити, що ця людина і рухи цієї людини будуть відображатися в цій карті, як якісь вузли, яких не бажано, по яких не бажано рухатися. Ось. І зараз найцікавіше. Зараз ми попробуємо... Питання якесь? Так, питання, Андрій. А чому все ж таки дані сенсора по прямій, а не по колу навколо нього? Не по колу. От я зараз збільшу трохи. Бачиш, отут з тої сторони є також червона лінія. В правому, в дальньому куті. Ага. Бачиш, тобто він визначив, тобто він висилає по колу, але він ж бачить пряму лінію, відповідно він тобі присилає зі всіх цей. І тут в цій симуляції не 360 градусів, а 270 градусів сенсор. Ну, я можу варіювати. Прошу? Це ж він просто визначає стіну. Це він так бачить стіну, але внаслідок того, що він неправильно розуміє свою орієнтацію, він її бачить інакше. Він її бачить косо. Так, так, вірно. Саме так. І от зараз ми попробуємо. Зараз ми пробуємо задати. Тут є така штука, називається 2D Navigation Goal. Ми пробуємо задати цей 2D Navigation Goal і задати орієнтацію кінцеву, як він має бути зорієнтований. Що відбувається? Оця пурпурова лінія – це є глобальний план, про який розказував Любомир. Тобто робот, як бачите, використовує якийсь супершвидкий алгоритм, бо буквально за пів секунди він його відобразив, цей шлях. Далі, як бачимо зараз, робот починає, ця його лінія червона, починає краще узгоджуватися з стінами. Тобто помаленьку він вже починає роздуплятися, де він є. І як бачимо цей білий квадратик, в нього з'явилася така чорна, вздовж цього лазерного променя, з'явилася така чорна смуга, але вона така трошки потовщена. Це якраз є не тільки сама перешкода, але ще певна відстань навколо цієї перешкоди, так звана роздута перешкода, щоб цей, щоб була якась, можна було розминутися з... Ну, не проїжджати впритул. Зокрема, скажу, одна з таких розробок, яка є в науковому світі, це коли у вас в аеропорту, наприклад, їде робот, і є натовп людей, і робот їде на вас, наприклад. Та? Людина, коли робот рухається за таким алгоритмом, людина починає відчувати себе некомфортно. Бо до вас, перепрошую, їде 100 кілограмів заліза, і вони прямо на вас їдуть. І ви не знаєте, що в нього в голові є. Точніше, хто писав той код.
І, зокрема, придумали такий підхід, який називається соціально допустима відстань. Тобто людину, якщо ви бачите, там є різні рівні в цій карті перешкод, є різні рівні. І якщо ми бачимо, що це є людина, ми навколо неї роздуваємо зону. І робот тоді думає, що о, то великий хтось іде. І починає об'їжджати вже набагато швидше. Тобто він проїжджає по так званій соціально допустимій відстані. І люди менш кіпішують, коли вони бачать цей. Відповідно, ну, отакий хак. Таня, а допустимо, як він бачить кілька людей, і ці зони так перекриваються, що він між ними проїхати не може. Там є якийсь алгоритм вирішення того питання? Тим часом, що він просто зупиняє, він чекає, поки ситуація. Питання, прошу? По-перше, він може зупинитися, почекати, коли люди пройдуть. Та? По-друге, він може об'їхати. Цього юзкейсу я не пригадую. Типу. Але я знаю просто ідея в тому, що оцю ідею я запам'ятав, що він об'їжджає їх. Глобально, локальний цей алгоритм локального вікна, та він, певно, буде шукати якийсь об'їзд навколо цих людей. То або зовсім об'їжджати, або якщо не знайде варіанту, він видасть помилку, нема шляху. І якщо у вас є високорівневе, бо це ми говоримо про, ми зараз оцей навігаційний стек, це низькорівневе управління все ж таки. Бо тут немає прийняття рішення. Ну їде той робот куди, а чого він туди поїхав? Тобто є, має бути якийсь логічний алгоритм. Якщо цей робот їздить по аеропорту і продає квитки якісь промоційні, та? То відповідно, що йому зупинитися, почекати 5 хвилин, заки той везнатов пройде, це невелика проблема. З іншої сторони, якщо це є суттєво, тобто йому треба швидко доїхати, то він, певно, буде шукати як цей. А от зараз, мені здається, є один... Ще якесь питання? Було, власне, що ж саме ми бачимо в цьому гарвізі? Це він конкретно пам'ятує цей Монте-Карло алгоритм? У нього там є на вибір якісь алгоритми? Тобто... Питання, чи там є якісь вони? А як він саме цей софтінг? Так, дуже гарне питання. Значить, по-перше, ми в Арвізі бачимо тільки дані з сенсорів робота. Воно дозволяє нам зрозуміти краще, що зараз взагалі відбувається. Арвіз тільки візуалізує ситуацію в РОС, яка відбувається зараз. Ось, відносно алгоритмів, алгоритми задаються в конфігураційних файлах, тобто і ви так, там є таке поняття як пакунок. Ви можете використати, наприклад, на останньому Роскон розказували про TAB Local Planner. TAB – це якесь скорочення від університету в Бремені, здається. От, вони зробили цей пакунок. Що я провів, але там же десь навіть робот теж немає, це ж симуляція, правильно? Так. Де вже навіть ROS на цій машині, і це Арвіз якось цим ROS-ом інтерфейсі, це що буде робити. Правильно. Так, ну я можу показати, якщо вам буде легше, я покажу вам термінальчик. Цікаво. Так, ну, більше того, якщо ви скачаєте, інструкції прочитаєте, там є як скачати докер, який вже майже повністю з тим всім цей, і одна там командна стрічка повністю весь проект стягне, заінсталює і зможете її використовувати. Так що цей. Так, оце зліва ми вікно бачимо від симулятора. Він, зокрема, показує важливу інформацію про те, що які підвузли в нас стартували. Тобто він каже, що контролери стартанули. От, тут він каже, що оце wheel separation, це є інформація від контролера диференціального диференціалу. Та він каже, яка відстань, бо він приймає рішення, дуже важливо для нього приймати рішення на основі цього. От, а зліва ми бачимо відповідь, інформацію з навігаційного цей стеку. Воно там ще по HTTP десь. Там як є? Воно по XML RPC воно встановлює перший зв'язок, а потім по TCP ганяє цей ганяє трафік. Тобто це фактично ROS, його ядро, це є message queue свого роду. Тобто ви можете там мати підписатися на якийсь топік, потім слухати його, викликати сервіс. Ось. Я через те, що я показав оцей простий приклад, ви розумієте, що я просто фізично не можу вам розказати про ROS суттєво, щоб ви зрозуміли, що таке URDF, чи як воно працює, за буквально короткий проміжок часу. В кінці я розкажу про ресурси. Є група ROS Ukraine, де я викладаю дуже цікаві ресурси, халявні книжки, які, зокрема, на останньому iROS я робив опитування і знаходив халявні книжки про machine learning, по ROS.
І відповідно я їх там викладаю, там якраз намагаюся скрупульозно тримати, тобто там немає якоїсь водички такої, це і там скрупульозна інформація. Так що і там ви можете знайти 4 лекції по одній годині про ROS. Це дуже класно для початківців. Дуже рекомендую, воно десь є десь посередині, називається щось там ROS Learning чи щось таке. Дуже, дуже корисно це якраз вивчити ті всі повідомлення і так далі в такому спокійному режимі. Тобто, зараз на симуляції запускали якісь емулятори, чи все? Так, вірно, є цей. Тобто там є DLL-ки, динамічні, ну так, DLL-ки, SOS-ки, які ви підвантажуєте для конкретного, наприклад, ви хочете мати сонар, ви кажете, окей, я маю сонар, я оголошую сонар, в нього такі властивості. Наприклад, цей шум, що ви бачите, оцю червону в лайдарі, бачите, лайдар трошки дає такий, він, ой, перепрошую, в ревізі, оп. В ревізі, ви бачите, лайдар дає такі, він не дає чітку червону лінію, а вони крапочки так мигають. Там в цій DLL-ці, яку ви підвантажуєте, ви кажете, що це є гаусівський шум. І воно шумить. Тобто, відповідно, ще не то симулятор, але тим не менше, тобто так, є, вони мають свої параметри, і їх треба вміти теж налаштовувати. Добренько. Ось, і це фактично, якщо коротко показувати про... Ну, давайте я попробую ще один приклад показати. Отже, для цього що я зроблю зараз? Я витягну мишку. Тобто, як бачите, я зупиняю докер-контейнер. І це, і докер-контейнер просто... Можна його витирати. Дуже зручно, насправді. Єдиний мінус, що вам треба мати Ubuntu. Прошу? Чому це мінус? Ну, окей, перепрошую. Я просто недавно був в офісі в Canonical. Не знаю. Вони себе називають тепер Ubuntu. Тобто, ніхто не знає, хто такий Canonical. І вони на всіх конференціях пишуть, ми Ubuntu, /Canonical. Тобто, всі знають операційну систему. О, чекайте, я ж не можу його стартувати без цей. Отже, дивіться, що ми робимо? Кажу ще раз, наслідок моєї лінії. Я беру USB кабель. Так, і запихаю просто в порт. Тепер в мене є докер-контейнер, який має спеціальне налаштування. Старт. Який має спеціальне налаштування, що до нього буде підключений прилад. Такий прилад, тобто до порта USB. Так, attach. В принципі, то не суттєво, але давайте ми його attachнемо. Ось. Я продемонструю вам дві частини взаємодії з роботом. Перша частина – це буде SLAM. Для чого нам потрібний SLAM? Simultaneous Localization and Mapping. Він нам потрібний для цього, щоб... Так, ви можете бачити на моніторі, як буде робот їздити. Він нам потрібний для цього, щоб побудувати карту. Спочатку, тобто, щоб робот не загубився під час побудови карти, і для цього, як говориться, це я не просто так лишив цей багаж. Ось. І після того, як ми побудуємо карту, ми зможемо використати цю карту вже для AMCL, для методу Монте-Карло, щоб цей. Так, щоб по ній їздити. Так, давай, стартуй. Зараз нас докер-контейнер стартане. Так, давайте попробуємо ще робота оживити. Робот, ти тут з нами? Є. Добре. І отже, тепер, так, Shift, ви бачите мій, о, ви бачите мій екран. Добре, супер. Тепер дивіться, якщо, а я, на жаль, не збільшив, зараз я попробую, оп, збільшити екран. Потримати? Ні, дякую. Так. Є, ну, то для дрон, для тих, що... Так, з дронами працюють, певно, більше. Так, Moon. Moon – це назва, кодова назва, цей, кодова назва, а ви не бачите. Ясно, ви не бачите команди. Добре. А я що, втратив зв'язок? Так, Real Robot, якщо ви не бачите, то... Отже, я зараз запускаю зв'язок з роботом. Робот зараз має ожити. Певно, ожив. Так, тепер що? А чому? А чому шерінг не працює зараз? Hangouts. Зараз я попробую шерінг рестартнути. Wi-Fi? Та, по ідеї, є. Стоп. Так. Любомира не залишився там? Любомира, вроді... Любомира, в тебе батарейка... Ні, в тебе вроді... Ну, подивися, будь ласка. Ще скрін. А, от зараз я перешарю, ну. Оце, клас. І що?
Це зашарив. Давай ми передзвонимо. Так, стоп. Я тобі передзвоню. Скинь, будь ласка, в себе. Про що? А він здається був за цей, за фрізаний, так. Ти зупинив розмову в себе? Да. Добре, давай. А, ні, це в мене та, в мене конект накрився. Добре. Ну нічого, зараз підтягнемося. Мене вирішили переінфікувати. Я занадто довго користуюся мережею. Так, добре. Зараз, тоді все нормально. Просто піднімеш і зразу. О! А, оце прикольно, пароль неправильний. А, користувач, перепрошую. Цей, просто піднімеш і замутиш мікрофон. Так, зараз спробуємо. О, супер. Так, знову тобі дзвоню. Так. Ой, мікрофон. Ти підняв? Не прийшов дзвінок? І там треба перетягнути, Любомир, на цю площину. Так. Спеціально було Wi-Fi connection, щоб всім трошки так долив. Так, о, і перемаксимізуй. Так, і тільки... Але і... тебе А, то мене... Ох ти, йолки. О, це цікаво. А я зараз попробую просто вікно. Якесь інше вікно. Боже, може теж цей... Ну, в будь-якому випадку, давайте зараз цей етап, що буде. В принципі, ви бачили, як виглядає цей. Ви бачили, як виглядає Arvis. Давай ми ту конференцію давай зупинимо її. Ще одна спроба. Якщо не виходить, то я, в принципі. Добре. Та це мій голос. Так, добре. Пробуємо. Ти бачиш мене на цьому? Під'єднайся, будь ласка, ще раз. Ну, камера. Супер. Тепер я шарю ще раз екран. Ще фулскрін. Ще. Ну. Ні. Не хоче. Так ти шариш. А, чекай, може, ано? Ти шариш. Там. А, о, шарю. О, бачите? Добренько, супер. Отже, я запустив вже launch файл, який, бачите, тут Real Robot. Воно виглядає так. ROS launch, команда, це стандартна росівська. Далі назва пакета. Цей весь проект я назвав Moon. Не знаю, від вигляду, певно, робота. І boot launch, тобто це є пакет, сам який має launch файли. Launch файли — це спеціальні файли, які описують, які вузли піднімаються. І real robot launch, воно піднімає вузли, саме які стосуються цей реального робота. Можна піднімати так само симуляція запускається там тільки останній, замість real robot буде simulation.launch, що досить просто. Тепер на цій панельці я запущу ROS launch. Фокус, ROS launch, moon launch, і запущу, що в нас gmapping. Так, gmapping, і мені треба буде ще одну консоль. Спред горизонт, але добре, і поїхали. Gmapping запустить SLAM, але він також і запустить телеоперацію робота. Тобто я можу з клавіатури, знову ж таки, мені було ліньки джойстик інтегрувати. Цей я з клавіатури. Я насправді в мене виявився поламаним джойстик, який в мене був. Відповідно, я вже стою. Так, і мені треба помаленько. От. І що робот зараз робить? Отже, ми з роботом зараз їздимо і будуємо карту всього, що відбувається, тобто всіх предметів, включаючи ніг першого ряду. От. Так. Ось. Тобто це фактично, якщо у вас є якась задача, яка стосується робота, наприклад, у вас робот щось має в магазині робити, та? Це абсолютно ідеально підходить працювати з наперед існуючою картою. Відносно марсохода, тут було питання, я дивився трошки передачу NASA зі звіту по роботі марсохода. Вони мають карти досить непогані з супутника. Вони ж там на Марсі літає супутник, то вони карти передають туди. Тобто, відповідно, вони більш-менш знають цей. А про марсохід мені так само було дуже цікаво.
в них настільки складна система марсоходу, що вони, ті науковці кажуть, він то їздить, але він нас так дістає. Коротше, він виїжджає, він чує, що він буксує. Він каже, пацани, шла на землю, каже, пацани, ви реально хочете, щоб я буксував? Типу, це я відчуваю, що ту команду, що ви вислали, вона абсолютно дурна. Типу, я звідси їду. Там 20 хвилин в один бік. Він цей, ну, тобто в них якось там, здається, є досить обмежені вікна. А є, що коли Марс за сонцем. Там було якось, вони через дюни мали переїжджати. І марсохід заїхав на ті дюни і сказав, тому що дурні, типу, я звідси забираюся. І тупо свалив звітом і все. Тобто він дуже складний є. Питання. Одного лейдерна, які відстані може вибивати, щоб карту вибивати? Це цікаве питання. Я насправді не знаю. Я не міряв особисто, але я не думаю, що це багато. Я не думаю, що це більше 3-4 метрів. Перепона спеціально ховається за різні перепони. Я досвідчена перепона. Так, оці перепони ноги, що стоять, це дуже погана ідея. Він зараз його цей. Він не уникає зараз перешкод. Він зараз їздить в ручному режимі. Тобто я можу просто затаранити хіба що. Так, він тебе запам'ятає. Ось. Ну, фактично, я думаю, що цього досить є. Ми проїздилися з цей. Тепер я запускаю, дай Боже пам'яті, як та команда виглядає. О, здається, що так. І я зараз зберігаю. О, ні, це не та команда, я запустив навігаційний стек. В навігаційному стеку параметр є карта. І відповідно, я завжди, я так з наскоку подивився. Ну, так, що це з них? Так, перепрошую, треба вікно порухати. О, я не бачу. Так, розран. Оця команда, вона дозволяє з мап-сервера, я запускав спеціальний мап-сервер, вона зберігає то, що побудувала, ця карта, яку побудував алгоритм SLAM, вона зберігає цю карту на мап-сервері. Він її зберіг, цю карту. Відповідно, я зараз кажу, запиши ту карту в вигляді високої роздільності малюнка. От, і він зараз фактично цей записав робот. І зараз ми можемо подивитися, як цей малюнок виглядає. Кавильок, о, дякую. Ох ти, що штучно, це Еверест тут, звичайно. Так, добре. Так, команда в нас тут для відображення малюнку. Оскільки ми є в докер-контейнері, то я тут якусь програмку поставив для відображення малюнків. О, здається, це вона. Ось, і що в нас тут є? У нас тут нічого немає. Зараз. Він перешкодив всій висоті того пилососа знаходить? О, ясно, що ні. Він тільки в такому маленькому проміжку. Це так само одна з проблем. Так, а що в нас з картою? Добре, карта. Ой, карта здається. Це щось 2-сантиметрове буде таке, там, чи 3-сантиметрове, щоб колесо не приїде. Це не та карта. Прошу? Якщо тут буде таке 3-сантиметрове, наприклад, така якась перешкода, ну, яка низька, або нижча пилососа, в нього з таким проблемами. Та, він просто на неї наїде і буде або в неї проблеми будуть з роботом, або цей, або в робота. Та, тут. Ну, і м'яко кажучи, я як оператор. Цей робот має спереді буфер. Він має спереді буфер, а має. Само собою, це вже якби по факту удало. Фактично він має тільки стіну avoidance, в нього є збоку інфрачервоні і знизу, щоб на сходах він не впав. Вниз. Але має. Та, має. В нього такі. Та, є. А спереді в нього немає. Так, спокійно. Добре. Оп. Я не найкраще, як говориться, водій диференціальних цих роботів. Оп. Так. Добре. Так. Так, що він каже? Та, ліве колесико нам загрохнули. Добре. Отже, я мушу подивитися. Як я цю карту зберіг? Demo room. Добре. А що вона? Оп. Ні, це добре. Так, зараз. Так. Логіка demo room PGM. Так, я так само зберігав. Ну, а може в нас і не записало. Це буде, звичайно, це. І прийдеться його трошки ще раз провести. Це, як говориться, я цей навігаційний. Ага, запустився навігаційний стек. Окей, навігаційний стек міг карту
Навігаційний стак міг карту вбити. Прекрасно. Та, добренько, прийдеться його ще раз провести. Я його провезу тільки цей, провезу його тільки сюди. Звиняйте, бачите, команди грають роль. Так. Тобто, що відбулося? Навігаційний стек піднявся, і оскільки навігаційний стек він працює з наперед визначеною картою, він стартанув мап-сервер, запхав мап-сервер в свою карту, з якою він стартується. І нашу карту повністю перетер, яку ми збудували. От, ми її збудували, вона записалася в мап-сервер. Ну, на жаль, нічого страшного. То, так, більше часу для запитань, ну і цей. Ну, як ви розумієте, лайв-демо — це завжди, як говориться, лайв-демо. Для відволікання уваги, а це бар чи це якийсь затасаж з кастом-темою? Прошу? Це бар чи це якийсь затасаж з кастом-темою? Ні, це як його, термінатор. Ні, всередині. А, всередині це баш. Там просто якісь кастомні стоять штуки ще поверх. Так, трошки. Так, добре. Ми от зробили отакий заїзд сюди. Подивилися. Ого. Оп. Так. Назад нам не дуже виходить весело. Давайте ми його розвернемо. От. Фактично я ніякого коду, який керує роботом, не писав. Тобто, щоб почати працювати і керувати ним з клавіатури, це буквально просто конфігурація цих гросівських вузлів. І цей. Що дуже приємно. Ну і насправді для цього робота вже був в інтернеті ROS-драйвер. Тобто, відповідно, це зекономило мені цей. І цей, до речі, драйвер написала людина, яка є зараз CTO контори, яка називається Fetch Robotics, яка останнім часом підняла щось 16 мільйонів на розробку робота, який буде працювати в цих в супермаркетах, зокрема, і в великих таких магазинах, щоб можна возити різні речі за людьми. Тобто він ось. Ну і вони не перед собою штовхати, а він ззаді буде їхати. Так, так. Не мусиш там бігати. Та теж варіант. Бачиш, не подумав. Та. Так, варіант також був, звичайно, цей, звичайно, якийсь Bluetooth. Цей. От, зараз попробуємо. Так. Зараз. Окей. І. Файл. Як це нема? А, демо. Я зараз перепрошую. Так, логіка. Демо Room 2. PGM. О, і тут у нас з'явилася якась карта. Якщо ми подивимося, так, я так не зможу її показати зараз. Бачите, посередині з'явилися якийсь такий малюночок. Зараз ми спробуємо його збільшити. Ну, оскільки високороздільність, розумієте, що це не розраховано на маленьку цей, це розраховано, що це буде якесь приміщення. Так, і от дивіться, що ми тут бачимо. Впізнаєте контури цей? Своїх ніг. Своїх ніг, так, от перший ряд, подивіться, будь ласка, розмір взуття, чиї це ноги там. Так. Вона не малюсенька, я зараз її збільшу, це вона просто високороздільної здатності. Тобто вона достатньо. Ми зараз її побачимо врешті-решт в ревізі. Може той пуф з тим з валізою видно. Так, пуф з валізою. Бачите, ми не об'їздили навколо навколо пуфа, ми не об'їхали. Відповідно, він так лишається трошки такий невизначеною штукою. Я надіюся, що тут достатньо є цих feature points, про які згадував Любомир. Тобто, по яких робот буде визначати, де я є. О, то саме головне питання, яке всіх цікавить роботів. От. Відповідно, і не роботів, я думаю, також після якоїсь вечірки. Так, добренько. Давайте ми робота припаркуємо і попробуємо цю карту нашу використати. Так. Попилососити. До речі, він прекрасно пилососить, але
Але є свої нюанси, насправді. Я очікував трошки від тих роботів більше. А він мішок витрясати може, чи треба? Мішок витрясати? Він деяких цей... Бо для мене більша проблема витрясти мішок, ніж попилососити. Я би пилососив, якщо б хтось за мене мішок витрясав. Ходь до мене. А бачите, класний синерджі виходить. Насправді є моделі, які дозволяють вивантажувати з контейнера робота в контейнер док-станції, але звідти все одно функціонує. А, ну, недосконалі, недосконалі. Так. Отже, дивіться, що я далі роблю. Я далі беру, і оцей файлик, який я створив, я його переношу всередину до пакунків, щоб мені легше було знайти шлях, коли я буду запускати. І тепер я піднімаю цей. Тепер я піднімаю, знову ж таки, запускаємо робота. А роботу щось там застрягло. Так, і зараз я пробую запустити драйвер. Що таке? Так, добре. О, знову запускаємо драйвер справжнього цього заліза. Є. А тепер цікаво, ми запускаємо тепер навігаційний стек. От. І зараз подивимося, як наша карта виглядає в ревізі. От. Так, от зараз я можу стати збоку. От, бачите, зараз ми навіть почали ідентифікувати як перешкоду. Значить, бачите, карта нас досить цікава вийшла. От ноги, прошу звернути увагу. Знайдете себе потім на відео. Так, цей. Відповідно, давайте попробуємо переміститися. Отже, робот побудував траєкторію і зразу взявся за діло. Підніми праву руку, так? І поскакати через неї. Ну, він буде її бачити, звичайно, але це, я не хочу, щоб він бачив, щоб в нього забагато перешкод було. О. От, і бачите, відповідно, він справляється з навігацією, цей, тобто він будує цей глобальний шлях, будує локальний шлях. І от, він каже, ви хочете щось попилососити? Ось, ну і давайте попробуємо, може вдасться його спантеличити. Так, краще, ну давайте вже, хай повернеться. То він не знає, що там за тою невизначеністю, відповідно, він вертається назад, так? Ні, я йому сказав, куди їхати. Так. Бачиш, оця пурпурова лінія це глобальний шлях, про який розказував Любомир. От. І це фактично називається, якщо у вас довгими вечорами немає що робити або на вихідні, і у вас є робот-пилосос, то ви абсолютно спокійно можете гарно провести з ним час. Завантажити собі ROS. І цей, побудуйте його CAD-модель, і відповідно цей. І відповідно, це, як ви розумієте, це такий простий приклад, як можна експериментувати. А можна його ще раз сюди направити? Він вже третій раз не поїде, певно. Я зараз перевірю. Питання, що там в правому верхньому куті за дві позначки є на навігації? Правий верхній кут? Ну, от, посмотри, рухається зараз. А, ці вектори такі? Це. От бачиш, ти йому заблокував шлях. Я якраз хотів подивитися, що він зробить. Ну, як мінімум зупинився, то вже добре. А що нерівна поверхня? Ну, нерівна поверхня, ти розумієш, що лайдар буде коливатися і буде це не дуже добре сприяти на цей. Зараз він оновить цей. А, ти ж там наслідив? Цей. Бачиш, він, оці чорні штуки, це є локальна оця карта перешкод. Зараз оновлення в ній стоїть не дуже. Бачиш, оновилося, бачиш? І цей. І він зараз, надіюся, надумає. Якщо він не впав, в нього є такий варіант, називається recovery behavior. Тобто в його машині станів, коли він за якийсь час не може знайти або себе локалізувати, він переходить в такий стан, коли починає крутитися, вертітися і думати, що далі робити. От, відповідно, він зараз перейшов в режим крутіння, це recovery behavior. Або, наприклад, якщо він влетів в якийсь кут, який його датчики не бачать, наприклад, то, що ти не кажеш, що нерівна поверхня, чи 3-сантиметрова перешкода, наприклад, цвях стерчить, він в цвях в'їхав, він не розуміє, що відбувається, він бере раз, покрутився, і починає, як люди, покрутилися,
і вирішуємо ситуацію. От. Відповідно, в нього зараз це recovery behavior. Він так само частина recovery behavior може бути від'їжджання, тобто він може від'їхати від якоїсь перешкоди. От. І фактично цей. А якщо він наткнеться на якусь перешкоду, яку Лейда не побачив, він додасть її на карту? Ні. Бо він не знає, де вона є. Але якщо він буде крутитися, тоді то він її знов не побачить, він знов не ну, от, якщо ми з кімнатами поріхнули, то для того я цей бампер. Бо перше, для того, так, ну я цей бампер не використовую, його можна використати. Ну, в реальному роботі-пилососі є бампер, який дозволяє, ти щось врізався, не знаєш, що це таке, дозволяє поміняти стратегію поведінки. Ти знаєш, що там щось є. Відповідно, ти від'їжджаєш, розрулюєш. Ну, це розумно зроблено, так. Не можна, сенсори, які показують 3D point cloud лазерні, дуже дорогі є. Відповідно, цей пилосос би коштував, він вже приїхав. Відповідно, цей пилосос би коштував дуже багато грошей. Відповідно, оскільки він має бути в якійсь розумній ціні, то відповідно цей. Це їде поїзд, а не землетрус. Мені цікаво, власне, стосовно алгоритму побудовика, якщо він побачив, що не знаю, він раптово зупинився. Можна було би додати там точку. Для цього класно є ROS. Типу, в ROS можна експериментувати зі всім. Тобто, цей, я думаю, що такі розробки чи якісь ідеї народ пробує однозначно. Але, цей, але ну, вони не є частиною цей. Що ти йому пропонуєш? Цей? Дай щось серйозніше. Чайчик. Цей, от. Відносно ліній. Питання було, що там з робота так догори стерчить. Це є осі різних елементів. Я їх для відлагодження вивожу, щоб бачити. Тобто оці, що ви бачите, оцю систему, оцю праву трійку, це є основа системи координат карти. Друга трійка – це є основа системи координат одометрії. Тобто це, і оці – це десь якісь його фрейми. Я також вивожу їх для відлагодження, щоб дивитися. Це, їх можна спокійно, тут є цілий підрозділ, називається Transformations. Ви можете, це кастер, це задні колесика маленькі. О, можете їх забирати, бачите, додавати. Просто, що вам, це дуже зручний інструмент, бо ви можете тут їх, дивитися. Ага, і оці білі лінії, якщо ви звернули увагу, які мигають, оці білі лінії, це якраз і є з його лазерного сенсора, де він відчуває стіну і де він відчуває цей. Тобто, як бачите, їх набагато менше, ніж в симульованому. В симульованому втричі більше точок. Я так додав, щоб від гріха подальше, щоб симуляція хоч їздила. От. В даному випадку більш-менш ми непогано створили ці точки інтересу, і він тут роздупляється, де він є. Але насправді це є складно. Тобто, якщо, як казав Любомир, він летить над водою, ну і де він є? Типу, вода та й вода, відповідно, цей. Ось. Так що, ось така от цікава штука в нас з роботом. І, як бачите, зрос можливості побавитися вистачає. На жаль, не все так гладко, знову ж таки, ще раз кажу, не все так гладко. Симуляцію треба налаштовувати, наприклад, цей симулятор, що ви бачили, цю симуляцію, маса колесика цього робота 5 кілограм. Що, м'яко кажучи, важко повірити, але це цей. Я мушу їх додати, щоб вони були 5 кілограм, щоб був стабільніший робот в симуляції. Через недоліки симуляції немає доброго тертя між колесиком і цей. І відповідно треба ось такі речі робити. Цей. Так, добре, можемо відключити робота. Значить, кілька думок про. Я вже показав справжнього. О, зараз. Ну, оце як виглядає launch файл. Кому цікаво, типу, ну насправді знову ж таки, це велика окрема тема. Просто підключає інші launch файли, запускає, в даному випадку він тільки підключає і завантажує різні параметри. Тобто XML-ка, якщо вам цей. Відео, це мої резервні відео на випадок, якщо взагалі нічого не буде працювати. Так, відповідно, цей. І, я думаю, питання я відповідав по ходу, але, звичайно, якщо в когось якісь загальні питання є, то... А що з полуницею сталося? З полуницею. Дуже цікава історія. Значить, дуже цікавий проект, але один з партнерів, тобто у нас з партнерами трошки не склалося. І ми з тою полуницею фактично рятували наші задниці. Тобто, насправді задача була для United Kingdom, для Об'єднаного Королівства. В них проблема в тому, що праця працівників є набагато вища, ніж собі. Тобто в них полуниці будуть настільки великої ціни, що ви не зможете їх купити в магазині, не будуть ледь не як золото. Тобто з практики задача.
Thank you.